хоче танчить. І я не хочу. О, глядачі вже тут. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, сябри. Салют! А ви ведаєте, якое сьогодні свято? Сусветний день театра. Во. Тому ми усіх віншуємо. Але ми ніяк не можемо вибрати, як його відзначити. Сьома з Бусликом не хочуть концерт наладжувати. Скажіть їм, сябри, що концерт лепш за все. Не говорите нам нічого, спитайте лепі у Яни. Чому вона не згаджається опрануться в почвар і бігати по вулиці і всіх пужати? Це ж так здорово, правда? Ну, відомо не хочу. Гэта на інше свято так роблять. А день театра інакше означають. Ну, як? Ну, як? Я сама покуль не ведаю. Але одна ідея у мене з'явилася. Якая? А давайте будем показывать один одного и остальных своих сябров. А глядачи повинны будут здогадаться, кого. О, а вось гэта мне подобається. И мне. О, тогда давайте размерковывать роли. А ви, сябри, рихтуйтеся познавати, кого ми показуємо. Ага. Ну, кто кого играть будет? Ну, ага. Тёма, а ты? Шановная публика, толькі сёння і толькі у нас представлення вышэйшы клас. Умова простая, кого познаете, адразу называете. З'явлення першае. Дум-дум-дум-дум-дум-дум, ду-ду-ду-дум-дум-дум, ду-ду-ду-ду-дум, іду я, ду-ду-ду-ду-дум, бриду я, ду-ду-ду-ду-дум, куди іду, ду-ду-ду-ду-дум, кого знайду. Привітання, сябри, ну хто я? Крошка єнот. Ой, хто? Який ж я крошка єнот? Ні, які будуть нові версії? Подсказку давай. Ой, а хто це був? Ви бачили? Розгледіш не змог, а наполохаться поспів. А про що це ми? А, ви повинні здогадатися, кого я показую. Ну? Подсказку давай, кажуть тобі. Ой, значить, це не подалося. Не уловний ніхто. Ну, нічого, його ми потім зловимо. А зараз уся увага на мене. Так, я веселий подорожник, я на місці не сяджу. І своїм щабрам маленьким увесь світ я покажу. А щабри у мене ведаете хто? Розумненька лиска, пронырливый медведик, маленький смешный буслик и янот. Обормот. Чего? Ну так бываю обормот. А показываю я кого? Нестора, нашего любимого сябра-подорожника. Правильно. Теперь ваша черга. Ага, Буслик, давай ты, я ще не подрихтовалася. Добре. Ох, який тяжкий. Ой, а здається, такий маленький. Ох, прийшов. Вам цікаво, хто я? Зверніть увагу на мой профіль. Бачите, у мене вон, борода. Это первая подсказка. Ну, кто я? Старый Хаттабыч. Ты сам Хаттабыч. Неужели не здогадались? Я не. Щабри, а ви? Так само не ведають. Давай ще подсказку. Ну, добре. Ой, гэта реч. Другая моя подсказка. О, что же это? Кордонка некая. Ні, гэта тут кордонка, а у моего героя чародейная реч. Я ж не мог її взяти без дозволу. Ну так, чародейная речь брать нельзя. Хоть весь час вельми хочется. Ну так что, здогадались на этот раз? Домовичок? Ні. Лесовичок? Ні. Водяник, луговик, болотник? Ні, зовсім не тое. А хто ж тоді? Ну добре, а пошня самая важная подсказка.
Доброй ночи, деточки. Хо-хо, мои любые кветочки. Хо-хо. Очки закрываются, смекалки починаются. Хо-хо. Так би одразу й сказав. Тепер усім зрозуміло, що ти наш дядуля добродій. Угадали. А теперь выход Яны. Эй, ты там готовая? Готовая, готовая. Тады сустракайте. Ось і я, як завсёди пригожуня. У країні сну я народилася, а у колиханці поселилася. Сни чаровні вару, і усім я їх дару. Тёма, а что это у яе лапах? По-моєму, чародійна паличка. Сапраўдная? Не ведаю. Не, ну вы б гляньте толькі. Я выступаю, стараюся, яны размаўляюць. Зараз як зачарую вас, будете ведаць. Не трэба. Ой, сапраўдная, хаваемся. Спалохаліся. Дык можа і здагадаліся, хто я. Здагадаліся, толькі ты палочку у бок павярні. Ну, Янка, ты даешь. Бушлик и то ведаешь, что чародейные речи брать нельга. Вось баязліўца, гэта палачка самаробная, проста вельмі падобная. Правда, яна не чародейная? Я яе спецыяльна для выступлення зрабіла. Ух ты! А нібы сапраўдна, вось малайчына. Але ж вы яшчэ маю ролю не назвалі. Хто я? Прабач, давайте разам. Наша феечка! Ой, познали! Классно вы погуляли. Так цудоўнае прадстаўленне ў нас атрымалася. У гонар сусветнага дня тэатра. А зараз яшчэ і мульчик будзе. Здорово! Глядзі! Ну что, хлопчики, час с глядачами развитываться. Давайте хутенько. Ой, ты уже не старейшая тут команда. Старейшая, не старейшая, а чистить зубки и умываться зараз пойдем. Чекайте. Ну что? Чекайте. Давайте еще раз усіх со святом повіншуем. О, правильно, сёння ж сусветны дзень тэатра. 3-4. Віншуем! До побачення, сябры, цікавых вам пригод у снах. Як каже наш подорожник Нестор, якого я сьогодні грав. Бывайте, деточки, наши любые кветочки, и привітання дядулі добродея. Доброї усім ночі і чаровних снов. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая вглубь далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали.